Ну, я, власне, якраз про ці міжрядків і хотів би найбільше сказати, бо я на це, як правило, найбільше звертаю увагу. Але дуже симптоматично, я з цього теж би хотів почати, що у нас відбувся такий телеміст між найбільш україномовним містом України – Львовом і найбільш україномовним містом Америки – Чикаго. А я якраз по четвергах перед нашою програмою о 6-й годині завжди, я вже рік веду прямий радіоетер якраз з Чикаго. І повірте, там зацікавленість Україною колосальна. І повірте мені на слово, інколи вони більше переймаються Україною, українською дійсністю, ніж половина, чи добра половина наших власних співвітчизників. Це до честі американцям. Сьогодні дійсно американський день в Україні. І треба розуміти, що, безумовно, Америка станом на зараз є країною номер один, власне, в антипутінській коаліції. І я саме так сприймав цей візит. Я хотів для себе почути відповідь. Чи Україна в особі перших осіб підтягуються під оце число сильних країн, які виразно для себе обрали антиросійську стратегію. І для мене поки що питання залишається відкритим, тому що насправді на всьому тому зовнішньому рівні загроза там НАТО і так далі, дуже декларативні заяви я почув від України. А я дуже часто в Україні хотів би бачити того продовжувача польського самопозиціонування. Я чому завжди до Польщі апелюю? Тому що вони свого часу для себе вирішили бути відверто, ну так, грубо це буде не дипломатично, такою проамериканською країною Європі. І зараз там є 5 тисяч їхніх американських солдат, і є в них там протиракетні всі устаткування. І повірте, в цю країну ніхто ніколи не полізе. Я, власне, завжди, коли говорю про Україну, то я би хотів, щоб Україна теперішня теж взяла на себе оцю функцію назвати себе східним кордоном Європи і останнім форпостом Європи перед оцією загрозою терористичної Росії. Поки що я цього не побачу. А, власне, між рядків – це те, що ви запитували. А неспроста, я принаймні так для себе окреслюю, неспроста з уст пана державного секретаря Америки ми почули порядок денний для внутрішньої політики України. Він неспроста сказав про внутрішнього ворога. І повірте, для людини такого рівня внутрішньополітичний порядок денний, коли він озвучує, це дуже нечастий випадок. І коли говорить «це країна», Америка, яка виступає майже не гарантом безпеки України зараз, оцей, цю фазу історичну, то, повірте, це для них дуже важливо. І тому тут, я думаю, в цьому візиті є маса кулуарного, про що ми, напевно, ніколи не дізнаємося. Але я більш ніж впевнений, що на стіл українському президенту, я не буду вгадувати, на стіл українському президенту точно лягла якась певна доказова база стосовно співучасті в справі Коломойського. І коли говорили про деолігархізацію, то, звичайно, Америка в першу чергу має на увазі Коломойського, по якому в Америці триває дуже серйозний правосудний процес на більш ніж 5 мільярдів доларів відмивання коштів. Тому на ці питання будуть все одно українські наші чиновники з часом давати відповідь. Друге, я думаю, там однозначно прозвучало прізвище Єрмак. Воно публічно не прозвучало, але я більш ніж певний, що Америка має питання до української сторони, що це таке було з Вагнером і чому в нас людина, яка підозрюється у зливанні спецслужбіцької інформації на користь ворожих спецслужб Росії, досі є номером 2 в оточенні українського президента. А я думаю, що також і буде поставлена маса питань економічного характеру, там Нафтогаз і так далі, і так далі. Тому, йдеться, лише знаки питання поставила Америка перед Україною. І по наступних кроках ми будемо для себе вже визначати, чи включається Україна дійсно в цю серйозну гру, чи вона все ж таки займе позицію отакого, знаєте, тільки декларативного якогось учасника всіх цих процесів. Я маю таку надію, що ми будемо бачити другий варіант. Грубо кажучи, Блінкен поставив Україні певні пропорції і будуть дивитися, куди почне рухатись. Так, безумовно. І для них мені... якраз мені здається, що і це найосновніше, тому що це внутрішній порядок денний, він навіть з точки зору всіх загроз нашими західними партнерами бачиться як
чи не найбільшою взагалі загрозою для української державності. І в них теж виникає питання, чому після лютого місяця раптом зупинилася деолігархізація. Наїхали на Медведчука, всі поплескали, а всі якби чекають, типу, ну і що далі? Ну так, давайте тоді по Коломойському будемо якісь хочемо процеси, по Ахметову і так далі, і так далі. Тому ці питання однозначно будуть стояти. І недаремно прозвучало таке, що внутрішнім ворогом є олігархи, окремі люди, які нелегітимний спосіб впливають на прийняття рішень. Українська влада не зможе після цього візиту Блінкена уже відмотатися і відкрутитися від цих питань. Тому що якщо на такому рівні такою людиною ці питання поставлені і озвучені публічно, це вже, мені дається, можна сприймати як, ну, до певної міри домашнє завдання для країни, яка проведе. Я коли слухав виступ Антоненка у вас, це, до речі, чи не перший його такий десь публічний, так, ну, такий розширений. Так, ну, вчора він також давав вже коментарі. Я цього не чув, тобто, ну, це ж неможливо просто слухати. Я ж просто дивився навіть люди, які сидять тут в студії, ну, це ж просто неможливо слухати, так? Це не цей 37-й рік і 47-й, тому що в 47-му році арештували мою бабцю, яка ще жива і це пам'ятає, і вона розказувала те саме. А пройшло 60 чи 70 років. А той сталінізм, оця каральна машина до кожного, хто не вписується в якусь там цю картину, то вона лишається досі ще може сильнішою, ніж була. А не в прізвищах справа, ви за прізвище згадуєте. А мені здається, тут символізм цієї справи і сакральність. Сакральний символізм цієї справи в статусах цих людей, кого на всю країну, без суда і слідства, з порушенням елементарних базових принципів невинуватості оголосили, ну, мало що не вбивцями, так ще й представниками неонацистських якихось течій з величчю арійської раси. Ви вдумайтеся, що це оголосити такі речі публічно, це, ну, за таке, чесно кажучи, не то, що, ну, я не кажу, що, тому що зараз перепишуть мову ворожнечі. А, власне, в статусах вся справа, в статусах. Доброволець, військовий лікар, елітний військовий. Це є три носії ідентичності, які становлять для цієї влади найбільшу небезпеку і становили тоді. І тому це дійсно хтось проставляв галочки напроти не прізвищ, а статусів, по кому треба вдарити показово, а щоб так вже точно всі просто офігіли, так ще їм треба приписати велич арійської раси. І ці люди, хто це зробив, чесно кажучи, це, ну, в пеклі не буде місця для таких людей. Тому що, по великому рахунку, прошу зауважити, ці історії не завершені. Вони всі досі просто лише під домашнім арештом. Ніхто не відкликав звинувачення. Хоча минулий генпрокурор, навіть в моєму інтерв'ю, я з ним про це говорив, він каже, то є туфтові справи. Все. По Стерненку те саме. Всі визнають, що це є абсолютно сфабриковані, підтасовані під оцей символізм політичної справи, але ніхто досі не... якісь ж прокурори, стрілочники, ну, беруть же участь в цьому процесі. Ну, невже ні в кого немає якоїсь такої людської гідності от просто сказати, слухайте, я не піду на той суд позоритись, розумієте? От невже ні в кого не виникне такого людського оцього? Ну, а по суддях? Ну, судді розглядають цю справу. Я розумію, що всі судді залежні, але ж ви, слухайте, ви довічно вже призначені на ці посади. Ну, все у вас нормально, зарплатами з усім. Ну, не є ви такі залежні від якоїсь банкової. Ну, невже на цю країну не знайдеться жодної людини з честю в чорній мантії, яка скаже, я не буду брати участі в цьому ганьбищі, що я пізніше в зеркало на себе не зможу подивитися. І цій людині назад не вернуть 500 днів життя. І Стерненко не вернуть того нещасного місяця, скільки там. А я був вдома в цього малого ратушного Романа, 23 роки хлопця. Я ним записував інтерв'ю вдома, тому що він мав тут браслет, не може перетнути свій поріг. Я йому просте питання задав, це 23-річний світлий, світлоокий, нормальний український хлопець, народжений вже в Україні. Я його запитую, а нащо вам це все? Ну, так пафосно запитую. Ну, 23 роки, ну, на що ці нерви? На що оце все? Ну, на що
Він відповідає дуже просто. Він каже, а я не хочу, щоб мої діти через це проходили. Це говорить 23 роки хлопці. Так я хочу сказати, ви знаєте, так наші діти, я вас розчарую, наші діти, на превеликий жаль, будуть через це проходити, допоки українське суспільство буде далі пробачати всім тим виродкам, які придумали отак поламати просто людські долі, людські життя, тільки тому, що треба було влаштувати якусь символічну розборку. І допоки ми будемо це пробачати, і ця історія ще не завершена по всіх фігурантах, доти, вибачте, будемо тільки заламувати руки, згадувати 37-й рік, але цей 37-й рік у 21-му році буде ще досі продовжуватись, і продовжуватись, і продовжуватись. Ну ось ми підійшли до тих травневих, жахливих, болючих тем, які вже, уявіть собі, на 30-му році незалежності України ми досі на повному серйозі отак драматично обговорюємо. Я не уявляю собі факту такої розмови в будь-якій європейській країні. В жодній. Навіть в тих, які були в соціалістичному таборі, які теж мали в себе комуністичні уряди, які теж були в тому червоному гетто і так далі. Уже давно все проговорено, уже давно все зрозуміло. Не існує 9 травня на європейському континенті. 9 травня на європейському континенті є першим днем миру після жахливої катастрофи 20-го століття, яким була Друга світова війна. Існує 8 травня. Міжнародний день пам'яті жертв оцієї самої жахливої Другої світової війни. І в цьому аспекті Європа і весь цивілізований світ давно вже все вирішив. Існує знак дорівнює між нацизмом і більшовизмом. На рівні Парламентської асамблеї Ради Європи, на рівні різних декларацій від Праської 8-го року до національних рішень всередині країни, в більшості країн світу, існує засудження комуністичного і більшовицького режиму на рівні з гітлерівським. І вже давно всі народи світу давно вже дали відповідь, що Сталін дорівнює Гітлер, два однаково негативні, жахливі чорти в історії людства, які переколошматили цілий континент. І якщо Україна себе зараховує до європейського континенту, а я щиро в це, ну дійсно, щиро в це вірю, то ми повинні пристати на цей концепт ставлення до тих подій європейського. 8 травня пом'янули всіх невинних жертв, а це мільйони, там 7 нулів у кількості жертв. І поставили собі все, і закрили цю тему. А що сталося 9 травня? А ось тут починаються дуже цікаві різнотлумачення, які дають відповіді, чому ми ще досі, в 21-му році, маємо слухати всяких холуїв в національних ефірах, які будуть розказувати безпардонно про братоубійственну там війну і там русський великий народ і братні і так далі. Так от, власне, від того все це танцює, що ми не дали оцінку. Що почалося 9 травня 45-го року? Окупація. А я, власне, про це й кажу. Продовжилася окупація червоним терором, яка тривала до серпня 1991 року. І коли ми говоримо про безсмертний полк, кожен з нас тут присутній може вийти з портретом людини, якої торкнулося оце страшне, що було Другої світової війни. Кожен з нас. І я міг сюди прийти, наприклад, з портретом свого дідуся, якого немає вже 10 років, але який брав Берлін, який пройшов пішки всю Європу, в 45-му році вернувся двічі ранений з орденами. Пізніше він мав цілий піджак з орденами. Але в 47-му році, через 2 роки, він опинився на Сибірі. І там відколотав 8 років. І повірте, ця країна, яка забрала в людей право на гідність, право на свободу, країна рабства, країна гетто, країна мовчазних рабів, які досі хочуть мовчати, і ще це глорифікують. Це не була та країна, з якою він пишався. І його День перемоги, це не було 9 травня.
Його День перемоги було 24 серпня 1991 року, коли скінчилася окупація Червоним Радянським Союзом. І мені здається, що якщо так до цього підходити, це може підходити лише держава на державному рівні. Я завжди ставлю цей приклад. Я люблю країни Балтії за те, що вони різко це робили, не бавилися. У вас було питання, чи там треба різко, плавно. Ніхто в це не бавився. В країнах Балтії 30% населення на той момент – це була етнічна раша, етнічна. Навіть не те, що мовна, етнічна. Вони сказали, усе, що було від 41-го по 91-й рік – це була окупація. Так викладається в школі малим литовцям, естонцям, латишам. Так викладається повністю в медіях. Так іде основний державний наратив у ставленні. І так думає кожен громадянин, який вже народиться в незалежній Литві, Естонії чи Латвії. Він буде знати, що все, що було до незалежності, було неприродньою, насильницькою формою псевдодержавності, тобто окупацією. І якщо б Україна не зараз вела бесіди через скайпи з якимись недоумками, які, в принципі, мають свою вже там побідабєсі головного мозку, там, в принципі, нема куди вже достукуватись. От якби на державному рівні ми підходили до цієї доби, як до окупаційної, засуджували її, дали знак дорівнює між злочинами нацизму і злочинами більшовизму, то зараз у нас нові маленькі дітки не підростали би, розумієте, з піонерськими думками в голові, з якимись пілотками на голові, з якимись мріями про те, що там зараз возвратиться былая молодость їхніх отців і так далі, і так далі. То мені здається, от, власне, до цього треба підходити. День перемоги насправді, і тут правильно пан В'ятрович казав, день перемоги буде днем перемоги над російським окупантом, який незмінно є загрозою української державності. І кожен носій цієї пам'яті повинен сам себе запитати, до якої пам'яті він себе зараховує. Останнє, що я скажу. Чия пам'ять того майбутнє? І так живуть всі цивілізовані країни. Вони мають національну пам'ять. Не російську, не постросійську, не радянську, не совєтську, не шейку. Національну. І тому вони відбулись. Нам треба впроваджувати свою національну пам'ять. А вона є українська. І вона є абсолютно прекрасна. Ми є носіями отої української пам'яті наших героїв і колишніх, і теперішніх. І якщо так до цього ставитись, то треба просто ігнорувати все це. Ну, як ігнорувати? Ігнорувати в плані не давати їй можливості поширювати свої думки і вести той свій український наратив, мені здається, він є абсолютно єдино правильний. Тут варіантів ніяких дискусій не повинно бути. Все давно вже продискутовано. Якісь... А можна я запитаю, поки Ленін ще тут є, я запитаю так, Віталія. Скажіть, Віталію, а що ви відчули, коли ви рознесли голову тому лисому це натхнення. Пі. Це було натхнення. Натхнення. Пережили катар. Так. Знаєте, чому ми ж думаєте, де ми його знайшли? Ми його знайшли у Львові. Є колекціонери, які їх продають за гроші. Ну, скільки зробили добру справу. Я не знаю, гривень... 400 гривень. Так. Боже, я тукати, але такий гарний психологічний релакс. Пішов, розбив, вже тобі полегшало. А я, знаєте, що я запитав? Тому що я згадав, як я в 90-му році теж, бувши шпіндюком 11 років мав, я брав участь у поваленні Леніна в тому райцентрі, в якому я тоді мешкав. То одна з найщасливіших взагалі подій була для нашої родини, тому що це родина репресованих, як ви розумієте. І я стояв у перших рядах, і я пам'ятаю той звук, коли почало то все тріщати, оці всі шви. І він як бабахнувся. І що я побачив? Відпав всередині що порожнеча, а звідтам повипадали якісь дошки, там якісь комбінезони смердячі, гнилі, знаєте, що там робочі полишали. І тоді я зрозумів, що вся та комуністична ідеологія таке саме фуфло і таке саме сміття, як то, що з голови того Леніна випало в той день. І хто це носить, той, відповідно, теж сміттям є.
почнемо з того, що соціологи в поняття «Захід України» завжди вносять, якщо я не помиляюся, 6-7 областей. І там розчиняється, наприклад, голосування там якоїсь Львівської, яка є одною з найменших областей, якщо так дивитися. Там Волинською, Рівненською, вони ще навіть там, тобто, та, Чернівці вони туди теж зараховують. Тобто Захід – це дуже, Галичина і Захід – це трошки різні, якби, етимологічні навіть терміни. Але на загал я 100 разів завжди повторюю, що кожні вибори – це такий собі перепис розумного населення. І кожні вибори доводять, що дурних, як навіть як було більше, так і лишається. Тому що не ображаю нікого. Тому що, перепрошую, з суспільством, з виборцями ніхто не працює. Всі політики від всіх рангів, і то треба чесно сказати, ніколи не працювали на, власне, на якість виборця. Завжди займалися підтакуванням, догоджанням, вивчали кон'юнктуру, не тянули суспільство, яке є травмоване і 90-ми роками, і 20-м століттям, не тянули до якихось ціннісних параметрів, а навпаки занижували через той самий отруйний телевізор, який створював плебея з чорно-білим мисленням, з дуже примітивними вимогами до політики, до себе, до порядку денного в країні, до національно чутливих питань і так далі. Тому ми зараз просто пожинаємо плоди, і це не швидко буде. Я тут вирізняюся, напевно, з-поміж усіх присутніх своєю абсолютною відстороненістю від політичних проєктів. Я не є, ну, може, ще Олександр, я не є ані партійною людиною. Я, власне, є в числі тих людей, які весь цей список топ-10 політиків я би попросив піти на політичну пенсію. Слава Богу, собі заробили на 3 життя вперед. І звільніть, будь ласка, місце для нової генерації, які не можуть пробитися через те, що участь у політиці є дуже дорога, що в нас є високий прохідний бар'єр, що в нас є повністю візуальні вибори, тобто скупка візуальної реклами і телевізійної реклами дає тобі прохідність, а не зустрічі з виборцями і не донесення там своїх цінностей. І багато-багато моментів, які унеможливлюють появу абсолютно іншої, якісної альтернативи політикуму. Тому ми приречені ходити з тими самими політиками, які фактично є з 90-х років. Ну, і то буде безконечна історія. Не стане лідером той, кому треба звільнити місце. Не стане лідером. Ну, ніколи. Не, ви знаєте, лідер – це той, який здобуває місце. Я розумію. Незалежно від того, пускають, не пускають. Ну, коли лідер має можливості це робити, то він… Якщо він не має можливості, то він не лідер. Ні. Тут я про що говорю? Якщо політик має можливості бути політиком в країні, тобто фінансувати свої вибори, фінансувати свої ЗМІ, то він вже має конкурентну перевагу над будь-яким випускником Гарвардів, Єльців і якихось тих Стенфордів, які не мають можливості пробитися в політику. Тому що його метод пробитися в політику – це піти поцілувати партійну печатку того, хто має можливість себе фінансувати, має свої медіа і так далі. Тому це замкнуте коло. Я, власне, про це й кажу, що нарешті в старих політиків, політиків старої формації, має з'явитися якась така просто, я не знаю, якесь таке внутрішнє рішення все ж таки давати можливість потрапляти в політику іншим альтернативним силам, а не брати на себе монополію і там і так далі. І на тому він і виграв. До речі, нові обличчя – це одна з технологій, на жаль. Чекайте, ні, ви мені тут не докоряєте.